Ось таким чином виглядає мережка шабак. Найкраще її робити крученими нитками. От характер оцього переплетення, він дуже гарно, так як в килимовій техніці, от як колись робили, так і ось в цій мережці такий ефект плетіння кошика, от він тут наочно гарно продемонстрований. Ну, але роблять і в дві, в три, в чотири нитки муліне, чи там шовковими тонкими нитками. Проте все ж таки кручена нитка, ну, по-перше, це традиція, це давні зразки, заполочі, вишивальних ниток саме одинарного кручення. От. Ну і воно дає, от рельєф дає цю фактуру.